Роттердам Плюс дорівнює Амстердам Плюс. Ціну і на вугілля, і на газ розраховували однаково, але газову формулу Амстердам Плюс вважають ефективною. А от за вугільну Роттердам Плюс чиновників, що її запровадили, досі переслідують. До вартості пального у світових хабах Амстердама та Роттердама додаємо витрати на транспортування, і виходить ціна в Україні. Такий спосіб очислення вартості газу схвалили і чинний уряд, і президент. Чому ж, коли йдеться про вугілля, його не визнають, експерти не розуміють. Є два ідентичних підходи ціноутворення на природний газ та вугілля. По вугіллю це стало пугалом, по природному газу це підтримується публічно. Більше того, в меморандумі з МВФ сам президент Зеленський поставив свій підпис під тим, що на український газ, який добутий в Україні, споживається українськими споживачами, застосовується принцип імпортного паритету.